Доброго вечора, кажу усім глядачам каналу ТТБ у прямому ефірі програма «На часі». І сьогодні говоримо про нововведення у законодавстві про пенсійне забезпечення. А поруч зі мною заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду України у Тернопільській області Володимир Івахо. Ну що ж, будемо вітатися з вами сьогодні такими світлими і добрими словами «Христос Воскрес». І глядачам кажемо, що працюємо у прямому ефірі. Телефон студії 252597. Ви будете бачити його впродовж передачі на своїх екранах. Отож, приєднуйтеся до розмови. Говоримо сьогодні про пенсії, нововведення в пенсійному законодавстві. І розпочнемо, напевно, розмову із перерахунку пенсій. Тому що цими днями, я так розумію, працівники Пенсійного фонду усердно працювали, поки ми всі відпочивали. Адже зі збільшенням, зі зростанням соціальних стандартів, відповідно, зростають і пенсії у наших пенсіонерів. Отож, власне, чи вже всі пенсії перерахували, на скільки, на який відсоток, і чи вже коли можуть отримати наші пенсіонери хоча б трішечки, але більше пенсії? Так, направду, законом України про державний бюджет на 2016 рік передбачено збільшення соціальних стандартів, в тому числі і прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян. Зокрема, з 1 травня перше підвищення і з 1 грудня наступне підвищення. Тобто в цьому році планується проведення двічі збільшення соціальних стандартів. Якщо ж говорити щодо розмірів пенсій, то пенсії залежать в тому числі і від розміру прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян. В тому числі, тобто, що не всі пенсії є десь там прив'язані до мінімальних? Мінімальний розмір пенсії – це от якраз він закріплений на рівні прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян. Як було, скільки стало? Чи можемо? Так, дійсно, з минулого року, з 1 вересня, прожитковий мінімум для непрацездатних громадян становив 1074 гривні. З 1 травня він збільшився на 56 гривень і становить зараз з 1 травня 1130 гривень. Відповідно, виникла необхідність і право на перерахунок пенсій, які залежать безпосередньо від цього прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян. Ну, найперше, це мінімальні розміри пенсій за віком. Це розміри пенсій для інвалідів першої, другої, третьої групи. Це мінімальні пенсійні виплати інвалідам війни, прирівняним до них особам. Це мінімальні пенсії шахтарям, це пенсії військовослужбовцям. Тобто всі мінімальні розміри пенсій, які залежать в відсотковому відношенні від прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян, вони, власне, і підлягали перерахунку. Тобто вони були збільшені на певний відсоток? Так, в середньому це 5,2%. Ну, це 5,2% – це збільшення безпосередньо прожиткового мінімуму. Відповідно, мінімальні розміри пенсії також збільшувалися безпосередньо на 56 гривень. Є категорії населення, тобто, які не підпадають під таке збільшення, тобто ті пенсіонери, власне, яких це не стосується? Тобто, які, можливо, працюючі пенсіонери, так, можливо, інші категорії, власне, які не відчують такого незначного, але десь збільшення? Так, ну, ми от ще пам'ятаємо перерахунок пенсії, який проводився з 1 вересня. Це десь підхід абсолютно ідентичний до минулорічного перерахунку. Єдина і значна різниця фактично від попереднього перерахунку – це якраз те, що ви сказали, що минулого року проводився перерахунок пенсій і працюючим пенсіонерам. В цьому році перерахунок проводиться виключно непрацюючим пенсіонерам. Тому, якщо десь, можливо, наші глядачі звільнилися з роботи і не повідомили про це Пенсійний фонд, то я би радив їм звернутися і повідомити про звільнення з роботи шляхом подання письмової заяви. Тому що якраз, ну, коли людина зверталася за пенсією, вона, коли підписувала заяву, вона ознайомлювалася з тим, що у випадку чи працевлаштування, чи навпаки звільнення з роботи, вона зобов'язується повідомити про це Пенсійний фонд, ну, за місцем проживання. Ну, власне, тому що вони зараз отримують лише 85%, так? Це в тому числі, але 85%... Тобто тут нічого не змінилося, вони все-таки отримують цих 85%, працюючі пенсіонери, від, власне, тої нарахованої пенсії. Ну, тут є один важливий нюанс, що 85% отримують працюючі пенсіонери, розмір пенсії яких перевищує 150% прожиткового мінімуму. Це з 1 травня це становить
1695 гривень. Було 1611, стало 1695. Тобто у випадку, якщо пенсіонер працює і отримує пенсію в більшому розмірі, ніж той, що я сказав, то тоді виплата пенсії йому проводиться в розмірі 85% від призначеного розміру, але знову ж таки не менше, ніж 1695 гривень. Це ми говоримо, власне, про працюючих пенсіонерів. Чи є ще такі пенсіонери, такі категорії, яким, ну, тобто, яким пенсії з 1 травня не перераховуються? Ну, слід згадати те, що мінімальний розмір пенсії за віком призначається за умови наявності відпрацьованого необхідного стажу. Так, це дуже важливо. Тобто, власне, 35 років для чоловіків, 30 років для жінок. Лише для цієї категорії людей перераховується. Це 30 років для жінок і 35 для чоловіків. Це для пенсій, які були призначені після 1 жовтня 2011 року. Ті, які призначені до цієї дати. Менший, суттєво. Необхідний стаж менший рівно на 10 років, тобто 20 для жінок і 25 для чоловіків. У випадку, якщо такий стаж є напрацьований, то звичайно, що розмір пенсії не може бути менше, як прожитковий мінімум. Тобто, власне, 1130 гривень. Для якщо пенсіонери, які вже отримують пенсію, але не мають необхідного стажу, ще раз наголосимо, це 20 і 25 для тих пенсіонерів, які вийшли на пенсію до 1 жовтня 2011 року, і 30 років для жінок, 35 для чоловіків, які після цієї дати вийшли на пенсію, якщо вони не мають напрацьованого страхового стажу, то розмір пенсії визначається пропорційно до відпрацьованого стажу. Скажімо, для жінки 30 років необхідний стаж. 12 місяців в році – це маємо 360 місяців. Якщо жінка має менше, ніж 30 років, то тоді береться прожитковий мінімум 1130 гривень, ділиться на 360 місяців і множиться на кількість місяців, які вона фактично реально відпрацювала. І після цього, звичайно, що розмір пенсії буде менше, як прожитковий мінімум. І після цього може бути навіть так, що суттєво не вистачає жінці стажу необхідного страхового, то розмір пенсії може бути там 800-700 гривень. В такому випадку встановлюється щомісячна адресна грошова допомога до 949 гривень. Тобто в будь-якому випадку пенсіонер не може отримувати менше, ніж 942 гривень? 949 гривень. 949 гривень. Ага. Акцентуємо вашу увагу, якщо ви десь отримуєте менше, то можна звертатися так за такими десь надбавками. Акцентую, що ми працюємо у прямому ефірі, телефон студії 25-25-97. Якщо у вас є запитання щодо пенсійного забезпечення, телефонуйте, не прогавте можливість поставити фахівцю запитання. Ну, я запитаю вас також, власне, ми говоримо так, 1130 гривень. Це, звісно ж, ми кажемо, не означає, що це мінімальна та сума, які пенсії зрівняються до цієї цифри, але, власне, всі пенсії зростуть на 6, на, ну, майже на 6%. 5,2, так. Ну, звичайно, що ми не можемо казати, що зростуть на цей відсоток всі пенсії. Ну, тобто для кожного це індивідуально, абсолютно. Тому що і надбавки, і підвищення, все розраховується, все пов'язано. Акцентуємо увагу на те, що зростає саме рівень прожиткового мінімуму. Тобто пенсія може бути більша, як прожитковий мінімум. І в такому випадку не факт, що буде збільшення розміру пенсії на 56 гривень, тобто настільки, наскільки зростає прожитковий мінімум. Тобто в даному випадку кожна людина є індивідуальна, в кожної людини різний стаж, різна заробітна плата, відповідно і різний розмір пенсійного забезпечення, відповідно для кожної людини індивідуальний підхід і не може бути двох однакових пенсій там, чи двох однакових доплат. Якщо ж говорити про нашу область, то фактично до 1 травня органи пенсійного фонду провели перерахунки десь 83% мешканців нашої області. Це абсолютно, ну, це десь 249 тисяч, чуть більше, як 249 тисяч наших пенсіонерів. Середній розмір підвищення 54 гривні. В даному випадку. Але, знову ж тут, ми не говоримо про підвищення розмірів пенсій, скажімо, тих людей, які, ну, тих пенсіонерів, які отримують там спеціальні пенсії, там державні службовці і таке інше. Є багато, велика категорія людей, які мали різні доплати, скажімо, індексацію пенсій. З 1 вересня, коли ми проводили перерахунки пенсії, відповідно, після перерахунків в них встановився фіксований, так званий фіксований розмір індексації.
І зараз, коли буде проведено, тобто вже проведено перерахунок з 1 травня, якщо розмір підвищення не досягає фіксованого розміру індексації, то фактично для людини розмір пенсії до виплати він не зміниться. Тобто він буде виплачуватися в попередньому розмірі. Якщо це розмір підвищення перевищить фіксований розмір індексації, то тоді в такому випадку людина буде отримувати більший розмір пенсії. Нагадую глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Номер телефону бачите на своїх екранах. Якщо цікава тема, телефонуйте, ставте свої запитання. Ну, дуже цікавить мене питання щодо жінок, які скористалися правом вийти на пенсію раніше. Так? Тобто був такий час, до речі, 2015 року. Він вже не продовжений. Так? Тобто вже всі не мають такої можливості. Ні. Значить, була можливість, якщо так могли вийти, мали би вийти, приміром, в 58, так, років, виходили в 55. І якщо ми десь могли порахувати по відсотках, то десь, власне, на відсотків 20, так, їм вони менше це могли залежить, отримувати. Наскільки, ну, звісно, так, ми розуміємо, що піввідсотка за місяць, так? Так. Маємо телефонний дзвінок, мені підказують. Давайте послухаємо глядача. Доброго вечора. Добрий вечір. Доброго вечора. Запитуйте, будь ласка, ми вас чуємо. Скажіть, будь ласка. Так, так. Скажіть, будь ласка, мені в травні виповнюється 55 років, стаж є 30 років. Чи можу вийти на пенсію, коли я не працюю вже? Бачите, тут якраз... Розуміло, бачите, якраз дуже доречно, так, запитання. Зараз встановлений єдиний для жінок і чоловіків вік виходу на пенсію – це 60 років. Для жінок він поступово підвищується, там, ну, це буде залежати від конкретної дати народження конкретної людини, але в 55 років вже на пенсію жінки виходити не можуть. Це таке право було передбачено в законі про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування до 2015 року, тобто людина, жінка, який там вік виходу на пенсію, скажімо, був 58 років чи там 58,5, вона дали таке право, але, вийти, да, трошки, але, швидше. Але вона мала необхідний страховий стаж, тобто в даному випадку не менше як 30 років. Як наша додзвонювачка зараз. Так, власне, як наша глядачка. От, то, і мала, досягла 55-річного віку, то в такому випадку вони могли скористатися швидшим виходом, правом швидшого виходу на пенсію, але при цьому була умова, що за кожен місяць дострокового виходу на пенсію на розмір пенсії зменшується на піввідсотка. І відповідно... Якщо погоджувалися жінки на таке, вони отримували, звичайно, так, звичайно, менше. І зараз от дуже цікаво. Я думаю, що, ну, власне, так ми десь спілкувалися з тими жінками, які погодилися, вони розуміли, що десь в когось навіть 20, в когось 25%. Ну, це суттєво, так? Зараз оцей перерахунок і збільшення соціальних виплат їх стосується? Тобто їхня пенсія може наблизитися до 1130, як зараз? Тобто, чи, власне, ні? Чи... Ні. Ну, знову ж таки, ми ж говоримо про розмір, що розмір пенсії зменшується на піввідсотка. Тобто, якщо була достатньо висока зарплата, то там пенсія може бути, наприклад, 4 тисячі, будемо казати. Якщо її зменшити на 10%, то... Ну, ну а якщо не досягала прожиткового мінімуму? Так, якщо розмір пенсії був невисокий, ну, заробітна плата була невисока, відповідно, розмір пенсії вийшов недостатньо високий. Скажімо, розмір пенсії призначається в розмірі прожиткового мінімуму – 1130 гривень. Тобто, якщо є, було 30 років стажу і є 30 років стажу, але невисока заробітна плата, то розмір пенсії не може бути менше, як прожитковий мінімум. Мінімальний. 1130. Але 1130 тоді вже зменшувалося на цей, на той відсоток, який виходив в залежності. Тобто, якщо там жінка вийшла на пенсію на рік швидше, відповідно, розмір пенсії зменшується на 6%. Якщо на 2 роки, ну, відповідно, на 12. Таким чином, знову ж таки, якщо розмір пенсії після оцього обмеження, після зменшення, зниження на цей відповідний відсоток, якщо він не досягає 949 гривень, то такій жінці, таким жінкам проводиться доплата до 949 гривень. Те, що ми говорили з вами десь перед цим. Ну, скажемо, додзвонювачці, я думаю, що зрозуміла про те, що немає можливості вийти швидше на пенсію. На сьогоднішній день. Ще один дзвінок, якщо ви ще є на зв'язку. Доброго вечора. Добрий вечір. Запитуйте, будь ласка, ви в ефірі. Я хочу дати таке питання. 1 травня вводиться закон про державну службу. Так.
В 2006 році я пішла на пенсію як з Державної податкової служби. Так. Як буде здійснюватися перерахунок пенсій згідно статті 37.1 Закону про державну службу тим категоріям державних службовців, які пішли на пенсію до 1 травня 2016 року? Чи є там якісь нововведення, можливо, бо справді вступає в дію цей закон, чи вже вступив, так? Вже вступив, так, з 1 травня. Ну, в законі передбачено, в законі про державну службу передбачено, що особи, які працюють на державній службі, виходять на пенсію відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Тобто на підставі загального закону, не закону про державну службу. Але для тих осіб, які на час введення в дію закону про державну службу, тобто на 1 травня цього року, мають не менше як 20 років стажу державної служби, відповідно зберігається право на пенсію відповідно до закону про державну службу в старій редакції статті 37, якщо я не помиляюся, в розмірі 60% заробітної плати. Відповідно, для тих, які на момент введення в дію закону про державну службу, тобто на 1 травня цього року, перебували на державній службі і мали не менше як 10 років державної служби, також зберігається право на пенсію відповідно до закону в старій редакції, от також в розмірі 60%. Але порядку перерахунку пенсій на сьогоднішній день немає. Тобто для тих громадян, які вийшли на пенсію раніше і отримують її відповідно до закону про державну службу чи до іншого закону, на сьогоднішній день ми ще не маємо абсолютно ніякого порядку чинного. Тобто закон вступив в дію, ви розумієте, що в принципі якісь зміни десь можуть... Звичайно, їх очікуємо, тому що є прикінцеві положення закону про державну службу, якими передбачається от такий от порядок виходу на пенсію. Але разом з тим, звичайно, що ми очікуємо ще на підзаконні акти, які дадуть чіткі роз'яснення, чіткі вказівки, як діяти органам пенсійного фонду там, в тій чи іншій ситуації. Ну, так розуміємо, поки що закон новий, лише вступив в силу, тобто будемо чекати змін, будемо інформувати населення. Маємо ще один дзвінок, якщо ви на зв'язку. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Доброго вечора. Доброго вечора. Запитуйте, будь ласка. А от скажіть мені, будь ласка, я телефоную з Тернополя, я народилася в жовтні 56-го року. На пенсію я вийшла в квітні 2012 року, тобто мені трошки забракло, щоб вийти на пенсію в 55 років в 11-му році, бо я народилася 19 жовтня. Стаж загальний в мене 25 років, 11 місяців і 25 днів. Пенсію я зараз отримую 1049 гривень. Так. А скажіть, будь ласка, чи буде мені тепер належатися і чому мені не належалося, а ще крім того, я народила і виховала троє дітей? Це ніякої пільги мені не дає. Ну, час догляду за дітьми зараховується до страхового стажу. Але очевидно, мені пільги... не зарахувався. Прошу? Очевидно, мені не зарахувався. Ну, для того, щоб переконатися, чи зарахувався, чи не зарахувався ваш стаж до загального страхового стажу, то, відповідно, я би радив вам звернутися безпосередньо в міське управління пенсійного фонду, зараз Тернопільське об'єднане. Так, ми для потім того, поговоримо про ці об'єднання. Жінка-тернополянка, ви маєте так, нагоду звернутися. Щодо того, чи не належить перерахунок, то якраз це та тема, на якій ми зупинялися, що якщо людина вийшла на пенсію до 1 жовтня 2011 року, необхідний страховий стаж був 20 років. Якщо після цієї дати, вже необхідно для жінки 30 років. Тобто якщо в даному випадку 24 роки, наскільки я правильно зрозумів, так, то для призначення пенсії в мінімальному розмірі, пенсії за віком, відповідно, розмір цієї пенсії визначається пропорційно до відпрацьованого наявного страхового стажу. Тобто не встигли, коли закон цієї зміни вступили в дію, я так розумію, багато пенсіонерів тоді просто постраждали. Реформа, так, мізі, мої знайомі, мої родичі, як я пам'ятаю, так десь цей момент. Ну, так, бачите, так реформа. В даному випадку тут, ну, якби тобто треба... Тобто це означає, що в жінки буде 1130 гривень, так, тому що було це мінімально? Ні, розмір пенсії визначається пропорційно до відпрацьованого стажу. В неї немає 30 немає років стажу, необхідного все. Для призначення пенсії в мінімальному розмірі.
даному випадку слід добре подумати. Можливо, є якісь періоди страхового стажу, які ну, там, з різних причин забула, не донесла при призначенні пенсії. Скажімо, там, час навчання. Чи будь-які інші періоди, які, ну, можливо, там забули, не згадали своєчасно і так далі. Подумати добре, подивитися, що зараховано, в тому числі оцей ж самий період догляду за дітьми до трьохрічного віку. Отож, зверніться до фахівців, так, можливо, справді десь щось призабули і допоможуть вам, можливо, справді перерахують, десь, можливо, буде більша пенсія. Ну, наступні також актуальні зміни, що варті уваги, можливо, також жінки могли б стосуватися щодо змін, які вступили в дію з 15 квітня, нові старі зміни, так, те, що можна для призначення пенсії донести так довідку за будь-які 60 місяців до 2000 року. Власне, така постанова, такий закон діяв раніше, потім його відмінили і знову він вступив в дію цього року. Так. Роз'ясніть, будь ласка, ще раз, і чи багато зараз мешканців області знають про це і доносять ці довідки, якщо знають, то добре, якщо не знають, тому то що зараз ще раз нагадаємо, тому що, власне, можливість десь збільшити розмір своєї пенсії. Отож. Ну, в тому числі завдяки і вашій телекомпанії ми проводили роз'яснення, надавали роз'яснення про те, що дійсно така можливість з'явилася. Для тих людей, які зверталися за призначенням пенсії після 1 січня 2016 року, відповідно до змін, які набули чинності з 1 січня, вони були позбавлені можливості призначати чи обчислювати свій розмір пенсії з урахуванням заробітної плати до 1 липня 2000 року. Власне, чому такі були зміни? Тобто, також ну, десь реформа, ні. А знову тепер передумали, так? Що це... Був закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, яким було передбачено, що за бажанням пенсіонера до 1 січня 2016 року, поряд з заробітною платою, яку він отримував, починаючи з 1 липня 2000 року по день звільнення з роботи, якщо він має бажання, він може долучити довідку про заробітну плату за будь-яких 5 років до цієї дати, тобто до 1 липня 2000 року, і визначити свій розмір пенсії з урахуванням цієї заробітної плати. 1 січня 2016 року настало, і таким чином вже після цієї дати люди не могли подавати цієї довідки для обчислення свого розміру пенсії. Як показала практика, що особи, які призначали чи обчислювали свій розмір пенсії без урахування заробітної плати до 2000 року, розмір їх пенсії виходив менший. В деяких випадках значно менше, ніж якщо б вони таке право мали. Тобто десь за менш-більш однакових умов двоє людей, так хто вийшов так до 1 січня 2016 року і після, мали зовсім різні пенсії, тому що, власне, таке було законодавство. Тепер можна це все виправити так і взяти доходи за будь-які 5 років до 2000 року. Ми собі вибираємо самі, кожен пенсіонер собі згадає, подумає, де мали найбільшу заробітну плату, так аби врахувати. І, власне, потрібно звертатися до вас з цими довідками, чи вже здійснюються такі перерахунки, чи активно доносять? Так, безперечно, люди довідки. Мають право звертатися за перерахунком пенсії в будь-який зручний для них час. Єдине, на чому я би хотів зупинитися, це щоб люди мали на увазі і враховували те, що якщо вони звертаються з заявою і відповідною довідкою про проведення перерахунку до 15-го числа місяця, відповідно, перерахунок робиться з 1-го числа. Якщо ж вони звертаються після 15-го числа, то перерахунок буде проводитися з 1-го числа наступного місяця. Тобто, власне, це стосується всіх пенсіонерів, хто вийшов на пенсію з 1-го січня? І не тільки. Хтось виходив на пенсію до 1 січня 2016 року, але з тих чи інших причин він вважав за непотрібне. Забув, не знав десь так, а тепер можна не подавати виправити. Цієї довідки. Тобто зараз він може виправити чи подати просто для проведення перерахунку. Ну, актуально для тих, хто не працював після 2000 року, так, скажімо, так, хто Тут, якщо людина має після 2000 року менше як 60 місяців, то тут в будь-якому випадку для нього право зберігалося. Тобто він міг подати довідку для проведення перерахунку за 5 років до 2000 року. А саме для тих, які
яким було достатньо заробітної плати після 2000 року, вони вже були позбавлені цього права, то тепер це можуть право відшукати так. Якихось 5 років більш продуктивніших свого життя. Маємо ще один дзвінок телефонний, якщо ви на зв'язку. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Христос воскрес! Ви істинно воскрес! Пане Володимир, скажіть, будь ласка, я працюючий пенсіонер, в мене 15% буде вираховувати, пенсія має 2100. Так, так як ми говорили, що просто-напросто збільшується вже гранична межа, як то кажуть, збільшується величина обмеження при виплаті пенсії пенсіонерам, які продовжують працювати. Тобто, якщо раніше ця величина була 1611 гривень, то зараз 1695 гривень. Тобто, якщо у вас 2100, там, наприклад, то обмеження пенсії буде продовжуватися. Дякую. Прошу, будь ласка. Дякуємо за ваше запитання. Нагадуємо, що працюємо у прямому ефірі. В кого ще будуть запитання, телефонуйте 25-25-97. Тема актуальна, цікава. Запрошуємо вас до участі у нашій програмі. Зараз ми говоримо про перерахунок з 1 травня. Це приблизно, в середньому, скажімо, 6%, 5,2%. Так? Але разом з перерахунком пенсії збільшилися всі соціальні стандарти, так, мінімальна заробітна плата. Так, до слова, ми інформували вже про це населення. І чекаємо наступний перерахунок пенсії, як декларував ще попередній уряд, з 1 грудня. Але вже десь тезисно звучало, що дуже можливо, так, що власне цей перерахунок буде здійснюватись на 10%. Ці, наскільки ми десь могли відслідковувати, законопроект цей вже поданий до Верховної Ради новим прем'єр-міністром, так, чи новим Кабміном, новий Кабмін. І, власне, разом з цим поданий законопроект про те, що скасовуватимуться оподаткування пенсій. Тобто, чи ви відслідковували цю тему, власне, чи всі пенсії, які зараз оподатковуються, будуть позбавлені такого ще раз оподаткування, можемо так сказати, так? І, власне, чи багато жителів нашої області сьогодні мають більшу пенсію, там, ніж 3 тисячі, так, з чимось, яка підлягає оподаткуванню. І чи вірите в те, що, в принципі, такий закон актуальний і можемо очікувати на його прийняття найближчим часом? Знаємо, що якщо вже десь є в Верховній Раді, минулого тижня сесії не було, цього ще також не було, і, можливо, будемо очікувати десь голосування. Тут, як ви вже сказали, що, ці всі процеси залежать від діяльності Верховної Ради. Звичайно, що для того, щоб провести, наприклад, те ж саме збільшення соціальних стандартів і, зокрема, пенсійного чи мінімального розміру пенсії на 10%, відповідно, необхідно внести зміни до закону про державний бюджет на 2016 рік. Буде політична воля наших народних депутатів. Я думаю, що такий закон буде прийнятий. Відповідно, пенсійний фонд, як завжди, готовий провести такі перерахунки. Тут проблеми і затримки з пенсійним фондом, я думаю, не буде ніякої. Що стосується зменшення чи відміни оподаткування пенсій, також ми знаємо, що є така ініціатива. Знову ж таки, буде прийнято відповідне рішення, думаю, також не буде ніякої затримки за пенсійним фондом. Зокрема, те, що ми говоримо, якщо цей перерахунок, який ми зараз провели, починаючи з 1 травня, відповідно, місячна потреба в коштах на виплату пенсій травневих становить 446 мільйонів. Це є на 12,2 мільйона більше, ніж за попередній місяць. Тобто, в будь-якому випадку, що такий перерахунок, він дає свій результат в плані того, що, відповідно, збільшуються розміри пенсій громадян, відповідно, зростає потреба на їхнє фінансування. Тобто, аналогічно буде прийнято відповідне рішення в грудні місяці, чи з грудня, чи, можливо, дасть Бог раніше. У вас є інформація, чи багато у нас таких пенсіонерів, власне, пенсії яких оподатковуються? Тобто, які мають більше, ніж, якщо не помиляюся, 3 тисячі, 600? Ні, пенсії виплачуються в розмірі 85%, це практично всім працюючим пенсіонерам, якщо вони не є інвалідом першої, другої групи, інвалідом війни, третьої групи, учасником бойових дій, особою, на яких поширюється чинність закону про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Скажімо, працюючих пенсіонерів у нас на обліку зараз знаходиться трошки більше 40 тисяч працюючих пенсіонерів. Обмежується виплата
відповідно цих 15%, це 7,5 тисяч таких людей. Що стосується оподаткування, це мається на увазі, це тих, які розміри пенсії, яких перевищують 3 мінімальних заробітні плати, а це 4134 гривні, таких у нас є 1808. Це 1808 людей, яким оподатковується пенсія внаслідок того, що розмір її більше, як 3 мінімальних заробітних плати. То, власне, це, якщо буде прийнятий цей закон про скасування, він буде стосуватися лише... Ну, це залежить від того, в якій редакції він буде прийнятий. Тобто, якщо це будуть зміни, скажімо, до податкового кодексу, це буде стосуватися 1808 людей. Якщо лише це буде, тих, які мають більше, які, ніж... Так, які так, мають більше, ніж 3 мінімальних заробітних плат. Якщо буде в іншій редакції, там буде стосуватися всіх інших, ми також будемо... Ну, очікуємо, тому що, власне, є вже у Верховній Раді ці законопроекти, тобто, можливо, десь з дня на день будемо десь очікувати на порядку денному. Маємо ще один дзвінок, якщо ви ще на зв'язку, вибачте, що ми довго тримали вас на лінії. Доброго вечора. Христос воскрес. Ви істинно воскрес. Я хочу запитатися, що я з 2003 року на пенсії і зараз ще працюю. І в мене пенсія 3364. Скажіть, будь ласка, чи буде зараз ще мені збільшена пенсія, чи не буде? Я перепрошую, ви працюєте на сьогоднішній день? Так, працюю. Так, працюєте. Прожити неможливо за таку пенсію, тому що це комунальні послуги платити, неможливо то прожити. Ну, так як ми вже говорили, що перерахунок оцей з 1 травня, він стосувався саме тих людей, які не працюють, тобто не працюючих пенсіонерів. Ті, які працюють, перерахунку їхні розміри пенсії не підлягають. Тобто наша дзвонючка буде отримувати пенсію, ну, на тому рівні, яку зараз отримує. Дякуємо вам за дзвінок і запрошуємо інших глядачів до розмови. Телефонуйте 25-25-97. Говоримо про перерахування пенсій. Ну, зараз хочу запитати, власне, бачите, ну, є багато запитань про те, зараз у вас відбувається реорганізація, скажімо, скорочення, так, управлінь, чи, власне, не вплине на співпрацю активну пенсіонерів з фахівцями пенсійного фонду, тому що знаємо, що скорочується так в кожному районі, десь відбулися певні скорочення, чи можемо ми десь так згрупувати і дати зрозуміти глядачам, що все нормально, що фахівці є на місцях, але, можливо, в меншому складі. Так, звичайно. Ну, дійсно, скорочення відбулося безпосередньо в кожному управлінні пенсійного фонду, мається на увазі місцевому. Крім того, відбулася реорганізація шляхом об'єднання. Значить, у нас 13 управлінь об'єдналися в 6 районів, ну, в 6 об'єднаних управлінь. Тобто було 13 управлінь, тепер залишилося 6. Ні. Ну, всіх було 19. Тобто головне управління, і в кожному районі, і в місті Тернополі також було управління пенсійного фонду. В даному випадку в окремих районах 13 управлінь районних об'єдналися в 6. Що ми, ну, будемо казати. Ми зараз перерахуємо, тому що послухаємо ще одного додзвонювача. Доброго вечора, запитуйте, будь ласка. Доброго вечора. Алло, Христос воскрес. Ви істинно воскрес. Ми слухаємо ваше запитання. Я інвалід загального захворювання другої групи. Так. Чи маю пенсію 1573, чи де мені додавлено? Ну, дивіться, я не можу сказати конкретно, чи буде доплата в вашому випадку, тому що збільшуються мінімальні, ще раз повторююся, мінімальні розміри пенсій. В тому числі для інвалідів першої, другої, третьої групи також мінімальний розмір пенсії збільшується. Тобто він з 1074 до 1130. Я не можу сказати просто, які складові вашої пенсійної виплати і чи буде конкретно в вашому випадку збільшення і чи буде і наскільки воно буде. Тобто в кожному конкретному випадку треба дивитися індивідуально. Тут, ну, я не можу сказати конкретно про вас. До ваших фахівців управління можна зателефонувати, сказати своє прізвище, ситуацію, от так і так, скажіть, яка в мене буде пенсія? Якщо зателефонувати, то ми не можемо ідентифікувати особу. І, тобто треба прийти? Бажано би прийти. Тобто якщо люди бажають знати, чи буде перерахунок, власне, вони отримують ці нові перераховані пенсії вже в травні, так? Так, вже, ну, ми провели перерахунок і виплата
перерахованих пенсій відбувається згідно графіку. Якраз сьогодні, 4 число, починається виплата. Вже розпочалося. Так. На сьогоднішній день ми вже профінансували 49,3 мільйона гривень. Тобто всі нараховані вже в новому розмірі пенсії відомості для їх виплати вже передані відповідно на поштове відділення, передані на установи уповноважених банків. Таким чином, тобто люди з сьогоднішнього дня вже почали отримувати свої пенсії в підвищеному розмірі відповідно до графіка виплати. Тобто, в кого там була дата виплати 4 число, сьогодні, я думаю, що вони вже свою пенсію змогли отримати. Власне, ті люди, які ще не отримали, щось отримали не те, повертаємося до управлінь, до місць, куди можна звернутися, як відбулася оптимізація, можемо так сказати, так, вашої роботи. Дійсно, оптимізація відбулася, але тут я хочу зразу сказати, що ніякої абсолютно там чи зміни в порядку звернення пенсіонерів там чи в порядку надання послуг для пенсіонерів абсолютно ніякої немає. Тобто в даному випадку був скорочений лише адміністративний апарат. В більшості випадків і залишилися відділи прийому громадян, відділи прийому обслуговування громадян, відділи призначення пенсій на старих місцях, там, де були управління, вони там і залишилися. Ну, в меншому складі, тобто? Так, ну, звичайно, що самі управління, вони зменшили свою чисельність, але для відвідувачів, для людей це абсолютно не повинно бути ніякої різниці. Що дуже тішить. Маємо ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора, ми вас слухаємо, запитуйте, будь ласка. Доброго вечора. Доброго вечора. А можна запитати таке питання? Я по поводу виходу на пенсію дружини. Так, будь ласка. Моя дружина, рік народження 59-й, от, 16 травня. Чи має право вона виходу на пенсію на слідуючий рік, так як вроді так роз'яснили, що на слідуючий рік. Але стажу у неї не вистачає, кажучи, ну до 30 років. Але те, що у неї четверо дітей. Стажу не вистачає, мається на увазі страхового стажу так, і з врахуванням догляду за дітьми? Ні, 20 з лишнім років загального стажу. Це робочого стажу. А догляду за дітьми, кажучи, я не знаю там як. Ну, дивіться, тут треба, щоб вона підійшла з документами, знову ж таки, в кожному випадку може, треба... Може там ще університет, скажімо, так, десь буде. Можливо, так? Ще навчання треба можна врахувати. Можливо, час догляду за дітьми дасть можливість призначити пенсію хоча б в мінімальному розмірі. Тобто страховий стаж буде там встановити не менше як 30 років. Ну, в кожному випадку треба рахувати. Тут, ну... Ну, власне, тобто, треба, щоб не бігло аж до 30, так, щоб можна було... Тут ми не говоримо, що людина не має права на пенсію. Право на пенсію в неї буде, якщо є не менше як 15 років страхового стажу. Тобто, для призначення пенсії в неї право буде. Друге питання, в якому розмірі буде призначена пенсія? А це вже якраз розмір пенсії залежатиме від величини страхового стажу, від величини заробітної плати і так далі. Тобто, кожен місяць, десь що можна знайти, там період навчання, період догляду за дітьми, період догляду за інвалідом першої групи. Тобто всі оці періоди необхідно віднайти, відшукати і подати для врахування при призначенні пенсії. Тому закликаємо вас так зібрати всі можливі документи, які у вас є, прийти до фахівців за місцем проживання, так, пенсійного фонду, все розповісти. Я думаю, що вам нададуть таку фахову консультацію, так, тут дорахують. Я би ще хотів наголосити, ну, враховуючи те, що вже зараз збільшується кількість громадян, які так активно працюють із комп'ютером і мають навики роботи із інтернетом і таке інше. Пенсійний фонд зараз працює в тому плані, щоб наблизити надання своїх послуг до всіх категорій пенсіонерів і непенсіонерів. Є сайт пенсійного фонду, є, наприклад, портал пенсійного фонду, на якому можна зареєструватися і отримувати інформацію, наприклад, про суму сплачених за мене там чи за вас страхових внесків. Ну, кожен має це на увазі, сам за себе може це робити. Ну, так, ми ж всі сплачуємо. Так. Для пенсіонерів є можливість в будь-який час зайти на той же самий портал пенсійного фонду, подивитися, який розмір пенсії, які складові пенсійної виплати саме щодо їхнього розміру пенсії. Тобто,
Є багато можливостей для ознайомлення з тією інформацією, яка цікавить безпосередньо наших. Мені підказують, що ми маємо ще один дзвінок. Доброго вечора. Алло, добрий вечір. Доброго вечора, запитуйте, будь ласка. А я хотіла спитатися, от я в 50 років пішла по пільгах, телефоністкою працювала. А чого мені не додають пенсії зовсім? А скільки у вас страхового стажу є? В мене їхнього є 17 років, а так я маю 25 років. Ну, на той час, як я йшла, то 25 років треба було. А що значить, вам не додають пенсії? Зараз ви скільки пенсії отримуєте? 949 гривень. 949 гривень. Так. А коли вийшли на пенсію? Ой, 3 роки тому. 3 роки тому – це після 2000... В 2013 році. Ну, то якщо у вас, знову ж таки, у вас немає необхідного страхового стажу для призначення пенсії в мінімальному розмірі. Для того, щоб отримувати пенсію в розмірі прожиткового мінімуму чи в мінімальному розмірі, необхідно для людей, які вийшли на пенсію після 1 жовтня 2011 року, мати не менше, як, ну, для жінки не менше, як 30 років стажу. 30 років стажу. У вас є, я так розумію, що менше. Коротше, мені не буде, що до 60 років мені не будуть підбавляти. Ну, ви ж зараз не працюєте, я так? Я не працюю. Ну, то ви не працюєте, страхового стажу ви вже не набуваєте, я так розумію. І що, так все мені довічно буде така пенсія? Ні, ну ви скористалися своїм правом дострокового виходу на пенсію в 50 років. Так. Право на пенсію ви мали. Угу. І ви ним скористалися. Але право на пенсію і розмір пенсії – це є різні речі. Тобто ви вийшли на пенсію за наявності 25 років стажу, а для призначення пенсії в мінімальному розмірі необхідно 30 років стажу. От вам відповідь. Добре, дякую. Тобто якби жінка ще допрацювала 5 років, то була б зовсім інша ситуація. Тобто була б мінімальна. Ну, якщо б було 30, не менше як 30 років стажу, то пенсія була б призначена в мінімальному розмірі. Трішки до іншої теми перейдемо. Щодо фінансового, власне, десь забезпечення і без, ну, вічної дефіцитності пенсійного фонду. От з 1 січня 2016 року так вступив в дію закон про зменшення єдиного соціального внеску. Так, майже вдвічі. Тобто, якщо раніше ми говорили, що це від 36 до 47 від класу ризику, так, то зараз це 22, скажімо, майже вдвічі справді. А ЄСВ, так, це, напевно, чи не єдиний наповнювач пенсійного фонду, так, те, що ми сплачуємо, те, що за нас сплачують. Більше того, не те, що зменшилися також, а й зовсім зникли утримання, так, з заробітної плати. Тобто тепер ми не платимо ЄСВ, так, як ми раніше всі сплачували, 3,6%. Тобто, власне, напевно, суттєво десь такий болючий шок в пенсійному фонді, так, тому що якесь недоотримання. Фахівці кажуть, що недоотримання 25% надходжень порівняно з минулим роком. Ну, якщо зменшилися ЄСВ на 50%, а надходження на 25%, власне, ніби так нічого ситуація. Значить, реформа в дії працює. Але, власне, оці такі першочергові, напевно, шокуючі для пенсійного фонду недоотримання, чи будуть якось, власне, чи можуть мати відбиток, не знаю, власне, стаття захищена все-таки, але чи відчуваєте ви, що з того джерела недоотримуєте, десь з того, десь якісь перерахунки чи складно? Ні, ну, при прийнятті будь-якого рішення, звичайно, що робляться певні відповідні розрахунки. Розуміли, що в принципі буде таке недоотримання. Так, ну, звичайно, що це було очікувано, тому що всі розуміємо, що якщо зменшити відповідно розмір єдиного соціального внеску, то відповідно і знизиться наповність бюджету пенсійного фонду саме з цього джерела його надходжень. Але при прийнятті бюджету пенсійного фонду було прийнято низку рішень, які забезпечують бездефіцитність фінансування пенсії, бездефіцитність бюджету саме пенсійного фонду. Відповідно, як ви бачите, проводиться поступове і підвищення соціальних стандартів, нехай на 5,2%, але воно відбулося. От, і відповідно, як ми бачимо, і дай Бог, щоб так воно було і надалі, а ми переконані в тому, що ніяких затримок з виплатою пенсії не буде. Тобто тут якби питань до саме своєчасності і повноти виплати пенсій абсолютно нема сенсу ставити. Друге питання, що дійсно, якщо ми говоримо про самозабезпечення, скажімо, нашої області, то так, дійсно, якщо минулого року ми мали
відсоток самозабезпечення по області десь на рівні 50, тобто від потреби, то на сьогоднішній день ми маємо десь порядка 25-26%. Тобто, звичайно, що самозабезпечення, відсоток самозабезпечення, він знизився. Ну це для цього є об'єктивні причини. Ну, це було прогнозовано. В принципі, ми цю тему продовжимо після телефонного дзвінка. Доброго вечора. Якщо ви на зв'язку, ми вас слухаємо, запитуйте, будь ласка. Ми вас дуже погано чуємо. Алло. Алло, так, доброго вечора. Доброго вечора. Доброго вечора. Запитуйте, будь ласка, ставте своє запитання. Мені за вас питання, так? Так, ставте запитання. Слухаємо вас. Так, я учасник війни. Так. Хочу таке питання задати. Чому зняли пільги на проїзд для учасників війни? Я хтось міг їхати. Пільги на проїзд? Так. Це питання трошки не належить до компетенції пенсійного фонду. Дякую тому, що вам за питання. Відшкодуванням і, ну, взагалі пільгами там, чи на проїзд, чи на оплату житлово-комунальних послуг, ну, пенсійний фонд не має стосунку до цих речей. От. Тому, на жаль, надати відповідь на це питання я не можу. Зрозуміло. Повертаємося до того запитання, так, про що йшлося, власне, про те, що забезпечуємо себе лише на 25-26%. Ну, десь держава передбачила, десь вони мають резерви, щоб перекинути гроші. Ми пам'ятаємо, зустрічалися нещодавно з головою казначейської служби, вона десь каже, що 5 мільярдів заборгував пенсійний фонд. Ну, власне, так, що завжди є дефіцит. Тобто, завжди, тому що, власне, напевно, потрібно вирішувати десь переходу від солідарної до накопичувальної системи. І вже так знаємо, що чи є законопроект. Ну, вже дуже багато років говориться, але вже такий ніби дедлайн, і вже всі переконані на тому, що все-таки з 1 січня 2017 року, так, напевно, через півроку вже готуємося до того, що можемо перейти до накопичувальної системи. Чи вірите, що, власне, можемо? І чи, тобто, ну, я так думаю, що єдиний порятунок, власне, в цій ситуації, що в нас склалася, до речі, скільки в нас один працюючий утримує зараз пенсіонерів? 1,75. Так, ну, майже, ну, тобто, двох пенсіонерів сьогодні утримує один працюючий. Ну, тобто, розуміємо, що це дуже складно. Тобто, яку треба мати зарплату, щоб так утримати двох пенсіонерів? Ми говорили минулого ефірі, що якщо ми маємо в області 299 тисяч пенсіонерів, 298,838, будемо так казати чітко. От, а кількість фактично працюючого, офіційно працюючого населення – 171 тисяча. Тобто, якщо ми розділимо одне на інше, ну, то отримаємо 1,75. Звичайно, що, ну, тут є два фактори. Перше – це, ну, рівень зайнятості офіційної. Тобто, ну, ми розуміємо, що десь є тіньова зайнятість. Ми розуміємо, що навіть і ті, які офіційно працюють, декларують менше заробітну плату. Декларують мінімальну заробітну плату або, більше того, ще й нижчі мінімальної заробітної плати. Звичайно, що ми розуміємо, що, ну, прожити на заробітну плату менше мінімальної, при тому всьому, що крім того, що сам себе отримуєш, то ще й, напевно, що і дружина, і діти, і все таке інше. Тому десь, звичайно, що тут треба інформувати населення, що в першу чергу повинне бути зацікавлення самого працівника в тому, що він повинен ставити перед роботодавцем питання щодо офіційної заробітної плати, виплати заробітної плати. Слухайте, власне, з вступом в дію цього закону, так, про зменшення ЄСВ, чи відчуваєте ви, що, в принципі, кількість офіційно зареєстрованих платників ЄСВ так збільшилося? Тобто, власне, на це і розраховували, зменшити суму, так, але, напевно, збільшити кількість. Ну, зараз якраз ми активно працюємо і з роботодавцями, і на рівні обласної державної адміністрації, на рівні професійних спілок, і фіскальної служби,
служби для того, щоб все ж таки довести до відома і до розуміння як роботодавців, так і працівників. Так, зменшили ЄСВ. Що це, що якби кроком у відповідь роботодавців мало би бути збільшення заробітної плати, тому що саме від фонду заробітної плати залежить якби і наповнення того ж самого бюджету і пенсійного фонду, та звичайно і ну, йдуть на зустріч. І оподаткування. Ну, поки що рано говорити, тому що пройшло ще, в принципі, небагато часу, маємо тільки 4 місяці, завершилося, так? Ще придивляються, так? Так, ще думають, роздумують. Ще один телефонний дзвінок приймемо і будемо ще кілька слів про накопичувальну систему, тому що дуже цікаво. Доброго вечора, запитуйте, будь ласка. Христос воскрес! Воістину воскрес! Ми говоримо про підвищення тепер, а я хотіла запитати про те підвищення, яке було з 1 жовтня. Так. Мені підвищили пенсію всього на 44 гривні. Моя так. пенсія була 1287 гривень, а тепер 1332. Яких це 13%, якщо це виходить тільки 3,5% від моєї пенсії? Я зрозумів. Чоловік ходив у пенсійний фонд, йому так толком і не пояснили, чому таке мале підвищення. Дивіться, мінімальна підвищувалася на 13% мінімальна пенсія, тобто прожитковий мінімум для непрацездатних громадян. Був 949 гривень, став 1074 гривні. Тобто збільшення відбулося на 125 гривень. Так. В даному випадку у вас, ну, ви не отримуєте мінімальну пенсію, наскільки я розумію, так? Розмір вашої пенсії більший, ніж мінімальний. То все одно ж виходить, що повинно бути більше. Ну, зрозумійте, що от пояснити вам зараз, ну, без ваших документів, без пенсійної справи, ну, дуже важко, тому що, ну, не маючи вихідної інформації, я не можу дати конкретної відповіді, наскільки мала бути підвищена ваша пенсія в даному конкретному випадку. У мене 37 років стажу, я вийшла на пенсію у 2006 році. Ну, по телефону я не можу, чи по телефону, чи не бачачи документів, я не можу дати вам інформацію. Тобто, жінка пенсія більша, якщо... ніж мінімальна, так? І, власне, якщо збільшується мінімальна, до чого ми ведемо? Мінімальна, так, на певну суму, так? Навіть цього разу збільшується, так, на 56, так, а тоді збільшувалося на 125. На 125. Тобто це не гарантує, що всі зовсім ми не гарантує. Ми ж про що і говорили, що всі... в кожному індивідуальному випадку розмір підвищення може бути інший, або взагалі може і не бути самого підвищення розміру пенсії до виплати, тому що в складі пенсійної виплати є різні, скажімо так, її складові. І от те, що я говорив про фіксований розмір індексації. Була індексація, з 1 жовтня вона зафіксувалася при проведенні перерахунку в якомусь розмірі. Зараз ми проводимо перерахунок, і величина збільшення розміру пенсії не перевищує розміру фіксованої суми індексації. Тому для людини, яку суму вона отримувала, вона такої буде отримувати. Хоча фактично розмір пенсії збільшився. Але до виплати сума пенсійна не змінилася. Мені ще до пенсії далеко, але я вже добре зрозуміла цю систему, тому наші додзвонювачі намагалися так простіше пояснити, що це зовсім не означає, що якщо мені мінімально збільшилася, власне, на таку суму, що і кожна пенсія збільшиться на таку суму. Звичайно, це, ні. Звісно, зовсім такого не означає. І якщо ви маєте нагоду, маєте можливість так звернутися десь, чи до нас після ефіру зателефонуйте, або зверніться до фахівців за місцем проживання. Я думаю, що вам нададуть роз'яснення і чітко будуть пояснювати, так, власне, чому не збільшилася пенсія на стільки, наскільки ви очікували. Повернемося до накопичувальної системи. То, власне, чи, на вашу думку, як фахівця, чи буде це порятунком для нашої пенсійної системи, тому що європейський досвід говорить, що, власне, солідарна себе вже геть занедбала, так, і не виправдовує фактично ніде, тому що ми кожен повинен дбати, власне, про себе, так, ми повинні розуміти, чи хочемо ми накопичувати, чи не хочемо, чи цей місяць будемо, чи не будемо, тобто дбати про своє пенсійне забезпечення, так, а не про когось зараз. Ну, дещо егоїстично, але, напевно, враховуючи так ринкову економіку цього часу, напевно, ну, так будемо жити. То, власне, так. Дуже багато років ведеться розмова. Чи вірите ви, що з 1 січня 2017 року щось запрацює? Більше того, розмова ведеться дійсно вже давно. І більше того, це в квітні 2015 року був внесений на розгляд Верховної Ради проект закону
про внесення змін. Там вже все розписано, скільки відсотків, так, до чинного пенсійного законодавства, яким передбачалося дуже багато фактично кардинальних, радикальних змін, в тому числі і в пенсійній системі. Це, найперше, це реформування самої діючої солідарної системи, тобто виведення з неї невластивих її соціальних виплат. Скажімо, ми говоримо, що є професійна, людина швидше йде на пенсію в зв'язку з тим, що вона працювала на шкідливих роботах. При цьому видатки на виплату їй пенсії від там дострокового, наприклад, чоловік вийшов 55 років на пенсію. До досягнення 60 років пенсійний фонд платить йому пенсії. Хоча, якби пенсію повинно би було платити, напевно, що підприємство, тому що воно не займалося, скажімо, розвитком якихось умов праці, які би не були настільки шкідливими. Так? Тобто є інший ряд інших виплат, які фактично не властиві для пенсійного фонду. Пропонувалося ці виплати вивести з бюджету пенсійного фонду і покласти на державний бюджет чи на бюджет підприємств, установ, організацій. Наступним кроком це було якраз запровадження загальнообов'язкового державного пенсійного страхування, мається на увазі, що кожна людина... Накопичувальної системи, так? Так, накопичувальної системи. Із свого заробітку так встановили вже? В обов'язковому порядку платила би певний відсоток, який би поступово збільшувався до 7. Від 1 там до 7, так. І третій рівень – це добровільне пенсійне страхування, яке, в принципі, воно працює, може працювати і сьогодні. Скажімо, недержавне, тобто, не державне, ми розуміємо, є десь закордонні недержавні пенсійні фонди, закордонні, страхові є, компанії, будь-які страхові компанії, страхові так, страхування життя, але це вже ми маємо. Всі ці новації, ми розуміємо, що вони мають право на життя і вони будуть ефективними лише за умови економічного, стабільного економічного зростання. Тому що якщо не буде зростання, буде різкі перепади там, чи валютного курсу, чи будь-які інші економічні негаразди, то, звичайно, що ті кошти, які ми будемо відкладати, вони будуть знецінюватися і ніякого зиску ми від цього мати не будемо. Тобто ми будемо платити все життя там, чи певний якийсь період часу, і ці кошти нам, вони просто-напросто пропадуть. Тому запроваджувати цю систему доцільно, звичайно, що за умови, якщо буде стабільне економічне зростання. Ми розуміємо, там будуть працювати так інвестори, десь будуть ці гроші інвестуватися, власне, але якщо ми зараз боїмося довірити свої кошти на депозит в банк, так, то довірити десь якісь так державному пенсійному страхуванню, десь накопичувальній системі, то теж не знаю, чи багато хто зможе. Але дуже швидко вже прийде це 1 січня 2017 року. І тут ми повинні розуміти, що чи вже буде ця ставка вводитися з 2%. Тобто, чи ще ведуться дискусії, але я так розумію, що ми на порозі великих змін. Дискусії, звичайно, що ведуться, тому що взагалі, коли подавався на розгляд Верховної Ради саме цей законопроект, про який ми говоримо, ще не було зниження ставки ЄСВ. Тобто, ще була ставка там на рівні 36 і більше відсотків. Тобто, можна було перерозподіляти оцю величину, частину давати на загальнообов'язкове накопичувальну систему, частину платити в солідарну систему. Тобто в даному випадку ми маємо 22%. І тут, напевно, що треба переглядати взагалі оці, як ви кажете, ставки і шукати резерви перерозподілу цієї величини єдиного внеску для того, аби запроваджувати ту ж саму накопичувальну систему. Або... Тобто ми розуміємо, що, напевно, ЄСВ треба буде знову зменшувати, якщо буде ще ставка накопичувальна, так? Тобто, щоб... Пропонувалося яким чином? Що там оцю ставку ЄСВ 36% перерозподіляти, тобто зменшувати частину навантаження на роботодавця, тобто там він вже завтра буде платити не 36, а 35%. Угу. І 1% ми платимо вже своєї заробітної плати в для себе, собі для, вже, так для себе, так, на свій персональний рахунок. На наступний рік чи там через певний період часу знову ж таки зменшується навантаження на роботодавця, збільшується навантаження на нашу заробітну плату. Тобто, так як воно є у всьому світі, але для цього відповідно. Звичайно, що треба піднімати, всі проблеми розв'язувати комплексно, як то кажуть. Це і виводити заробітну плату з тіні, це і піднімати, розвивати, звичайно, що економіку, це і зростання, відповідно, заробітної плати і так далі, і так далі. Відповідно, чим більше коштів, тим ширше, як то кажуть, можливості були б і в пенсійного фонду, і для збільшення резерви, для збільшення пенсій були б більші, тобто,
варіантів було би більше. Ну, так, варте дискусії, власне, таке обговорення, дуже цікава тема, і я знаю, що багато глядачів до нас ще не додзвонилися, тому що ми так заговорилися про недалеке, але майбутнє, перспективне майбутнє, тому спробуйте зателефонувати до нас після ефіру. Пан Володимир ще буде в нашій студії кілька хвилин, ми десь, можливо, в студії ще приймемо кілька ваших запитань після ефіру. Ну, а щодо накопичувальної системи, скажу, що так, хто десь, можливо, не розуміє, що це дуже важливо, так, адже ми зараз кажемо, що один працюючий утримує майже двох пенсіонерів, а так, бо кожен для себе десь накопичував певні кошти. Ну і, звісно, частково якусь невеличку суму десь відкладали на тих соціально незахищених верств населення, тому що, власне, так, ну, такий європейський досвід є і так має паралельне бути. Паралельне функціонування, ми, як так, солідарної, так і надпочувальної системи. Ми маємо утримувати цих людей. Ну, чекаємо, поки чи запрацює, чи не запрацює такий довгоочікуваний така реформа з 17-го року, а хоча вона б врятувала нашу пенсійну систему, і ми б, звісно, мали б набагато більше пенсії, ніж сьогодні маємо, на жаль. Але, звісно, поки повністю перейдемо, так це потрібно, щоб десь пройшло років 35 від першого, хто пішов на роботу. Можливо, так? Так, звичайно, якщо, ну, в залежності від того, як будуть виписані вимоги в цьому законі, тому що, ну, скажімо, в тому ж законі, який вносився на розгляд Верховної Ради, то там було запропоновано, що учасниками цієї накопичувальної системи мали бути в обов'язковому порядку особи там до 35-річного віку. Розуміємо, тобто, власне, щоб було для чого після накопичувати. Після 35 так? років, ще 25 років на солідарній системі. Ну, тобто, процес такий дуже довгий переходу на солідарну систему, але, ну, чекаємо, поки ті перші, що підуть на пенсію, можливо, будуть мати якісь хороші перспективи. Дякую, що були активними, що були, що додзвонювалися до нашої студії. Скажу вам, що чекаємо вас в середу і в п'ятницю о 19:30 на каналі ТТБ у програмі «На часі», де завжди обговорюємо актуальні і важливі теми нашому гостю. Дякую за цікаву розмову. Вам бажаю добра і злагоди. Тримаємося.